Семінар-тренінг організували у рамках всеукраїнського проєкту «Свобода від насильства. Покращення доступу до соціальних послуг в Україні». Участь у ньому беруть 11 областей. У Полтаві подібний захід пройшов уперше. Насправді дуже багато відбувається подій неприємних, саме пов'язаних з насильством, в сім'ях, які начебто зовнішньо благополучні. І це така таємниця, яку ми звикли не виносити з дому, але вона набирає жахливих обертів. І за даними досліджень, 95% постраждалих від домашнього насильства – це жінки. 75% це в 75% випадків страждають діти. На перший тренінг запросили представників кримінальної служби у справах дітей та психологічної служби у МВС, а також дільничних інспекторів. Саме їм чи не щодня доводиться вирішувати родинні негаразди. Приїхав дільничний інспектор, ну, сімейна сварка, тобто попробував заспокоїти, зайшов в двір, тобто дружини немає. Чоловік каже, я нікого не займав, нічого не займав. Ну, дільничний, що він може зробити? Він вийшов, ну, другий би став, розвернувся б і уїхав. А він почекав, ну, там так сховався за дерево спеціально і побачив, що дружина зв'язана лежить. Тобто чоловік зв'язав і тихонько там закрив, скажімо так, лаптиком рот. І дільничному сказав, що немає, ну, обично дільничний або дежурка б і уїхала. А участковий знав хорошо ж участок, знав людей, я становився і посидів там. І таким чином спас.